Вітаю вас, друзі, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже крутий гість, ну, інших і не буває, звичайно. Ну, він вже один раз був у нас в програмі, ну, це було досить давно, тому завжди є смисл з дуже цікавими людьми через певний час повторювати розмови. Тому що це дає можливість, так би мовити, в динаміці певні процеси споглядати і відслідковувати, що з тим всім відбувається. Отже, хто ж сьогодні наш сьогоднішній гість? А це людина, дуже, так скажемо, багатогранна. Тобто це людина, з одного боку, яка є радником цілого мера Дніпра, з іншого боку, це людина, яка керує культурною частиною всього, що відбувається в цьому великому місті. Плюс це досить відомий, як би це правильно сказати, ну, КВНщик, це було б, напевно, приниження просто сказати, тому що у нас тепер є квартал 95, і все тепер асоціюється з ним. А це, скоріше, ну, от давайте краще його спитаємо, як краще оцю всю сферу його діяльності назвати. Це пан Євген Гендін. Так, пан Євген, от як правильно назвати всю цю частину вашої величезної творчості, якою ви займалися і продовжуєте займатися? Не знаю, це театр сатиричний, чи як це правильно? Актор сатиричного театру. Доброго дня. Я, по-перше, важливу маленьку ремарочку, позаштатний радник мера Дніпра. Це дуже важливо. Позаштатний радник мера Дніпра з питань культури. Я не чиновник, не бюрократ, я позаштатний радник. Я не отримую гроші, але й не плачу за це. Це перше. Мене чутно, так? Так, прекрасно. А що стосується відповіді на друге питання, та називайте мене просто митець і все. О, супер, домовилися. Мої діти знущаються з мене, мої дорослі діти, то блогером, то сатириком, то чоловік, наприклад, то радник, митець. Радник-чоловік. Що стосується КВН, ви... Перший, хто почуєте, бо це рішення прийнято вчора нами, це то, чого я намагався і вже років 5, мабуть, і сперечався зі своїм співавтором і художнім керівником, щоб ми перестали називатись офіційно міським театром КВН ДГУ. Я хотів позбутися цих колись рідних, але зараз, ну, мене дуже ковбасять. І ви перші, хто про це дізналися, що ми будемо міняти назву. Мені офіційно, неофіційно ми звались Кабаре «Веселий писець», але офіційно це був театр КВН ДГУ. Я думаю, що це буде театр «Куст». Ух ти. «Куст», культурна столиця, «Куст». Ну, коротше, так. Ну, я не знаю, чи вас цим вітати, бо все-таки це бренд був, дуже великий бренд. Чесно скажу, я не є поціновувачем КВН, але вас дивився і дуже добре пам'ятаю вашу команду. Мене особисто від цих букв вже років 5-6 і приналежності до цих, я не відмовляюсь від свого багатого минулого і творчого, і того, що ви зробили, але мене дуже нудили від цих трьох букв, вони там наші. Все почув, але от бачите, з каналу «Інтриги розслідування» Євген Гендін в прямому ефірі зізнається тепер, що тепер він відмовляється від імені. Я ж тепер довжен з себе там зображати якогось крутого гостя. До речі, Богдана, ми ж будемо спілкуватися українською мовою, так? Ну, якщо можна, інакше нас цих Нацрада бобо зробить. Не тому, що вас не хейтили, мені то, що я вже літня людина, бо я так хочу, я просто хочу заздалегідь вибачити, я не буду багато, я ніколи не вибачаюсь, коли російську мову, бо це не є власність Путіна чи чиясь. Я вибачаюсь, якщо моя українська буде не такою солов'їною, а якось не дуже солов'їною, а може іноді... Скоріше, вороб'їною. Ясне перед, що мені зручніше було б, я б швидкіше спілкуватися російською мовою. Це б я був сам, я відверто кажу, сам собою. Але я хочу, і мене цікаво, для мене це виклик, бо я здебільшого зараз намагаюся розмовляти українською, не в угоду комусь. І такий великий проміжок часу, ну, мене були там 7-10 хвилинне інтерв'ю. Не то, щоб в мене кожен день інтерв'ю, там CNN, там BBC, ілі Небожитель Буткевич, але такого, що 50 хвилин чи скільки, я ще не було. Тому для мене, ну, коротше... Кандали «Інтриги розслідування», вітаю, продовжується. Бісексуалом мені бути не дано, то хоч білінгою побуду на старості років. От так ось, якось. Білінгвою чи білінгвом?
А як до речі? А я не знаю, чесно. Я завжди я думав, що білінг – це чоловічого роду слово. Але, чесно, от ви зараз, я прямо ж засумнівався після ваших слів, як правильно. Зараз нова етика, і зараз це не також це важливо. Менше поїхати. Якщо будуть якісь росізми, то перепрошую. Це все сузнає. Добре. Дякую вам дуже. Насправді ви дуже добре говорите українською мовою, пане Євгене. Не сумніваюся, що пару місяців практики, і ніхто вже і не згадає, що ви колись вважали, що ви недобре говорите українською мовою. От я в цьому не маю жодних сумнівів. З вашим володінням словом. Я не відмовляюся від російської мови, бо це моя рідна мова. Ну, на жаль, це і моя рідна мова, я не буду цього брехати. Я до 20 років говорив тільки російською, я вчився в гімназії імені Пушкіна. В мене... Ми ж розмовляли, ви мені все це да, розповіли. Так, да, да, да. Тому таке. Але ну, для мене було відмовитись від російської, скажімо так, рішенням онтологічного характеру. Тому тут така історія. Але, безумовно, все одно та мова, якою ти говорив з дитинства, вона ж нікуди не дінеться, хоч ти трісне. Вона з голови нікуди не піде. Тому так, да, в певному сенсі я розумію. Але я насправді в жодному разі не про мову з вами хотів поговорити. У мене є кілька... От, я хочу, якщо можна, от першу половину додавати, я ж про що. Я хочу... Хрестився. Ну, от бачите, ще й да. І ще й білінгва, да. Але якщо серйозно, то хотілося б от першу половину про культуру, а другу половину про не те, що політику, а просто скоріше про те, які процеси відбуваються загально з точки зору там місцевого самоврядування. Цікава ваша думка. Але спочатку про культуру. Знову ж таки, я нагадаю, що пан Євген є куратором фактично ну, більшої половини того, що культурного відбувається в місті Дніпро. Останні вже скільки 8 років, якщо мені пам'ять не зраджує, з 15-го ж року, якщо мені пам'ять не зраджує. Я став позаштатним радником наприкінці 2015 року. Ну, значить, 8 майже років. На увазі 2015, може хтось подумає, 1800 якийсь. Ні, 2015 року. Ну, от, власне. І тому от мені дуже цікаво зрозуміти, от знову ж таки, ми говорили з вами в минулому році про те, що відбувалося в Дніпрі. От що, з вашої точки зору, я просто поясню, чому питаю, тому що от всі, я якось в Дніпрі давно не був вже останні, от за спочатку війни, так якось не приходилося, але от всі люди, які бувають в Дніпрі, які живуть в Дніпрі, кажуть одну дуже цікаву штуку, що в Дніпрі культурне життя і взагалі якісь от такі от бажання людей жити, таке враження набагато більше, ніж в Києві. Це при тому, що в Київ набагато менше насправді прилітає, ніж Дніпро. В Дніпрі майже кожен вечір якийсь концерт. Але постійно якісь двіж, якісь події, все гуде, люди гуляють, люди ходять в театри, люди ходять в... От це так є? Це цікаво, що... Я насправді не дуже очікував, що ми будемо про культуру розмовляти, бо спочатку війни багато програм, да майже там 90% ми все перетворили на 4 шелтери. Я про це розказував минулому серпні, коли ми спілкувались. Але я, якщо відверто. Я на кшталт на період зараз, який в Дніпрі, я не можу цього якби сприйняти. Ми тільки починаємо якийсь двіж. Тому що спочатку війни це було не так. Я зараз приїхав з Київського арсеналу, з мистецького, дуже з великим білем і бажанням, ну, щоб возобновити наш там букспейс. Понятно, що у нас був дуже велик перед війною, ми вийшли на самий пік. Ну, за ці 5-6 років до нас приїжджали там 15 зірок Гремі, фестивалі джаз на Дніпрі, Букспейс, той же перший блогерський в історії України. Це були великі масштабні речі, але така, що я називав культурна комуналка, коли кожний уікенд на нашій напці, тобто набережно у нас так називають, відбувалися якісь там концерти, є там поети в мистецькому провулку. Зараз вже це порівняти не можна. Тому я не можу погодитися, хоча б мені хотілося б розставити пальці і показати, так, в Києві нічого, в Дніпрі двіж, я взагалі проти порівнянь. Ні, зараз тільки-тільки за останні декілька місяців почався якийсь двіж, але він, звісно, його трудно там супоставити по масштабах з тим, що в нас було, але потихесеньку.
Ну, от чому питаю? Тому що ще, знаєте, от, ну, це ж не я придумав, що от, зазвичай якраз от, будь-яку війну згадати. Дуже часто в тих містах, яких от, є постійна небезпека, от така навіть не скоріше гіпотетична, хоча в Києві вона теж не гіпотетична, але все ж Дніпрі вона набагато більше, це очевидно. Бо до вас долітає щонайменше Х-22 постійно, а це вже велика проблема. Так от, що там просто якесь таке от більш загострене відчуття моменту, в тому сенсі, що люди спішать жити. От є таке, скажіть, будь ласка. Це точно. І на цих концертах, які у нас відбувались по метро, була особлива атмосфера. Я не хочу, щоб це був... Я хочу, щоб це залишилось експіріенсом таким. Це незабутня була атмосфера, коли були у нас концерти у метро. Це, але концерти у метро, де було там 2-3 тисячі людей, і якийсь концерт в мистецькому провулку, до речі, ми відкрили мистецький провулок, якщо ви пам'ятаєте, ви ж учасник блогерських фестивалів, це музей українського живопису. Так, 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 так. І от мистецький провулок, де були перші банкети, де ми бухали. Ні, Буткевич не бухав. Ні, ви що? Я ж взагалі, я святіше Папи Римського, тим більше такого. Відкрили мистецький провулок, і там кожен уікенд поети читають стихи. Клас. І, до речі, цікава штука. Ми хочемо, щоб в тому мистецькому провулку, який поєднує центральну нашу площу, площу Героїв Майдану, з Троїцькою площею, а за парканом там православна церква Московського Патріархату головна, але вона поки не належить нам. Ми хочемо там стіна, де видатні діячі там мистецтва, які були пов'язані з Дніпром, ще з Єкатеринославом, і тоді, щоб вони там якісь пам'ятні знаки вже почали. І там будуть від там Галича, Блаватської, Підмогильного і так далі, до Міли Йовович, яка ходила у Дніпрі в дитячий садок. Ну, тобто така стіна бажань, стіна таких от якихось артефактів, Дніпровська стіна. Але це, знаючи і пам'ятаючи цей масштаб, до якого ми дійшли перед війною у 21-му році. І, до речі, я нагадаю, що ми ж виграли конкурс Українського фонду культури, Велика культурна столиця, і повинні були отримати грант Велика культурна столиця 2022. Перед тим Маріуполь був, а потім грант, там, по-моєму, порядку мільйона доларів, і багато було проєктів. Ось. І якось несподівано про культуру я не очікував, тому що, ну, хоч і позаштатний радник з питань культури, це не є, це може бути мейнстрімна моя боль, мейнстрімна тема і те, що ми намагаємося з колегами займатися. Але це, ну, відверто не являється поки що мейнстрімом. Ну, я не знаю, як в державі при цій важливості, але в Дніпрі, ну, це поки не являється мейнстрімом. Тому нам треба захищати місце, переселенців дуже багато, але активізується ця робота. Тому що люди дуже за цим скучили, мені постійно бомбардують, коли джаз-фестиваль, коли фестиваль блогерів, теж маленьку таємницю відкрию. Може скромний, але фестиваль блогерів все ж таки у вересні плануємо провести. Це така перша ластівка з наших минулих топ-фестивалів, я думаю, ми будемо проводити. Ну і ще є плани, про які поки, ну... Нема сенсу говорити. Гроші. Та, звичайно. Ресурс. Звичайно. І я наприкінці один факт, що в нас немає таких якихось заходів культурних, де би не було донатів, де би не збирались гроші чи на ЗСУ, чи на допомогу родинам загиблих. У нас ось, до речі, така щемяща, я не знаю, як українською сказати слово щемяща. Пронизлива. Пронизлива, да, пронзительна, пронизлива. У нас ми
знову почали музикальні вечори проводити, але не на набережні, а більш камерно в мистецькому провулку. І у нас був багато років такий проєкт «Вечір Пірса», де на набережні по п'ятницях була рок-музика, музиканти грали, громадяни на травки. В хорошому смислі цього слова, на травці там сиділи, слухали музику. По суботах була там, допустимо, класика, у неділю сальсу танцювали. Це називався проєкт «Вечір Пірса». І ось з цього «Вечора Пірса» вже декілька учасників «Вечора Пірса» загинули, там хлопці там, від 20 до 30 років, музиканти. Це пам'ять їх і їх сім'ям теж збираються гроші, донати. Всі заходи, звісно, всі вони там безкоштовні з донатами. І по-інакшому я просто не мислю культурний процес будь-якого масштабу без цих донатів. Тому що головне зараз там фронт. Ну, я з вами абсолютно погоджуюсь, але я ж кажу, дуже круто, що у вас, повторюся, це весь цей двіж триває, тому що, ну, ніхто хтось забув, Дніпро – це реально зовсім близько від лінії фронту, і туди прилітає, на жаль, майже кожен день, і коли навіть в Києві може бути останнім часом більш тихіше, ніж було в травні, то в Дніпрі кожен день двіж, на жаль, ввечері майже постійно, тому дуже добре, що люди мають можливість кудись піти, щось послухати і так далі. Я знову, до речі, спитаю, я вас тоді в серпні питав, і зараз питаю з приводу населення. Тобто повертаються, не повертаються, їдуть, не їдуть, чи міняється контингент населення, скільки переселенців, знову ж таки, от цей момент цікаво. У мене дані, вони, я не з точністю до там. Ну, це тенденція просто цікава. Місяць тому у нас було порядка щось 180 тисяч переселенців. Це вже не так помітно. Це коли ми тут тоді спілкувалися, то чи був кінець липня чи початок серпня 2022 року. Тоді це я пам'ятаю, що розповідав, що дуже помітно, тому що багато виїхало людей, і багато в'їхало, з'явилися автівки, там «Жигулі», «Таврі», «Старик» і так далі, тих містечок Донбаса. Зараз, слава Богу і слава ЗСУ, я агностик, я вірю тільки в ЗСУСа, ось, слава Богу, зараз вже окупації нових немає, тому такого притоку біженців, хоча у нас в шелтерах, в наших іменах, в шелтерах нашої програми «Культурна столиця» багато живуть ще людей, і багато повернулись, тобто багато людей повернулися, і тому якось перечавились, я перетравилась, мабуть, так вірно сказати, і тому це не так замітно. Місто, безумовно, тьфу-тьфу-тьфу, у порівнянні з нашою бесідою майже рік тому, місце, безумовно, ожило і якесь прийшло перетравлення. Тобто хтось поїхав далі, хтось знайшов. Ні, ну, здесь дуже велика робота місцевого самоврядування. Вона взагалі по всій країні. Це ж, по-перше, на себе прийняло місцеве самоврядування. Я перепрошую, в мене може бути така звичка, я можу отак от іноді руки, коли я кажу щось умне, але хвилююсь, нічого, вас не вигонять. Ні, ну це прекрасне таке враження, що до вас вже стукають люди із НАБУ, а ви в останній момент все одно намагаєтесь договорити свою думку. Прекрасно, все чудово. Ви ж все-таки позаштатний радник мера. Ні, я про це, що в мене, я отак, звичка руки отак. Та, будь ласка, пане Геде, робіть, що хочете, як вам зручно, господи. Коротше, зараз, ну, на мій суб'єктивний погляд, я дуже багато, я пішки хожу по місту, що зараз народу побільшало, і такої різниці, якоїсь кастовості, якщо можна цей термін використати, зараз не помітно. Дуже багато повернулось людей. Повернулось дуже багато. Так, дуже багато повернулось, і менше, звісно, вже переїжджають сюди, бо слава Богу і за Ісусу ще раз, я повторюю, що процес пішов, може, не так швидко, але в іншу, в правильну сторону, в сторону там звільнена все ж. А тоді було просто ці спогади по нашому шелтеру, можна було бачити, от коли к нам приїжджали
переселенці, як рухалася ця війна. Харків, потім Рубіжне, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Бахмут і так далі. Як двигалася ця лінія фронту, да. Скальська навала, да. Зрозуміло. Ну, це дуже добре, дуже приємно це чути, тому що, ну, от правда, ну, я свою думку тільки ще більше впевнився, що насправді тепер от в цій дуже довгій суперечці, хто ж головне місто Східної України, Дніпро чи Харків, тепер по-любому виграє Дніпро? Я не правда, мене ковбасить, оця суперечка, ну, що головне місто? Ні, для мене ясно, що Дніпро, але мені ковбасить. Ну, я Харкову ж бажаю всього найкращого, насправді, але просто Дніпро... Я тільки, зараз я з Арсеналу книжку вискив, а ви так і не з'явилися. Ні, чесно скажу, я взагалі книжки зараз не читаю, чесно скажу, пане Вене, я про це говорив, не можу. Тільки нонфікшн в руки беру, а художню просто, я беру книжку і не розумію, чого я маю витрачати зараз час на чужі переживання, якщо у мене на свої не вистачає часу. Ні, це ж був фестиваль обнімашек, це була купа... Куча розвіртувалень, давно не бачилось. Це ж, я, може, кощунна річ така, але не зовсім про книжки. Був фестиваль. Не зовсім про фестиваль. Боявся, що хтось мені морду наб'є, розумієте? Надто багато всіх критикую, тому не з'явився. Давайте так скажу. Є така жінка Маріна Данілюк-Ярмолаєва, я її написав. Ти прийдеш, вона сказала, на зйомках, але ну, я мав... Це правда. І це правда, пане Євгене, так і було. Давайте не будемо про вашу особу. Так, якраз хочете поговорити і спитати вашу точку зору з приводу от чого. Ну, напевно, всі побачать, що у нас зараз різко загострилось протистояння між умовно центральною владою і місцевим самоврядуванням. І це відбувається по всій країні. Ну, я думаю, всі останні кілька тижнів споглядали весь цей серіал в Києві, от, який, правда, закінчився пшиком в результаті. Тобто, ну, давайте прямо назвемо речі своїми іменами. Президент Зеленський побоявся все-таки знімати Кличка з поста. Там, от не будемо зараз розбиратися, якого саме поста, бо це можна ногу, чорт ногу зломить, як то кажуть. Але не суть важливо. По суті, все-таки побоявся. Один з раундів. Ну да, це один з раундів. Ти не сумніваєш, що все це буде продовжено. Зараз продовжуються наїзди на мера Львова. По повному безпреділу відсторонений мер Чернігова. Є кейс в Полтаві, де, ну, в принципі, звісно, Мамая давно треба було відстороняти від посади, але знову ж таки, ми говоримо просто про сам факт. Є історія в Одесі, де так само Труханов дуже, м'яко кажучи, контроверсійна особа, яку давно варто було би, звичайно, м'яко кажучи, тільки за наявність російського паспорту протягти за відповідальність. Але ми зараз говоримо про тенденцію, знову ж таки, майже в усіх крупних містах України йде різке протистояння центральної влади і міської влади. У нас є, звичайно, кейс Дніпра, де ніби зараз більш-менш тихо, але ми пам'ятаємо історії минулорічні, історії з Корбаном, яка, до речі, так я не розумів, чим закінчилася і так далі. Закінчилася. Не закінчилася. От що відбувається в Дніпрі, пане Євгене? Поясніть, будь ласка, ну, тобто, чи є наїзд на Філатова, що взагалі з цим відбувається, які стосунки зараз, ну, про те, що можна говорити. Ну, коротше, вам слово. Я можна взагалі про цей кейс скажу. Ви сказали, що почалось. Це почалось з самого початку. В мене, по-перше, я відзначу, що я не є там експертом з місцевого самоврядування, я не є чиновником, я не є людиною, яка там знаходиться там внутрішні оці всі справи. Я займаюся там своїми справами, займаюся культурою і навіть не пам'ятаю в міськраді, коли був останнього разу. Але я два слова про цей ганебний процес. Тобто я, це моя суб'єктивна думка, те, що я бачу. Цей процес вже почався не з війною. Цей процес атаки на місцеве самоврядування, він же з перших днів, це ментально притаманно цієї владі. Звісно, це, що от дуже боляче, що це децентралізація, це найбільш успішна реформа у порівнянні
з усіма реформами і недореформами, які були останні роки, та взагалі за роки незалежності. Далі усього вона просунулась. Ну, дійсно, ми бачили посилення місцевого самоврядування, хоча вони одразу почали говорити феодали. Там же ж маніпуляція, спекуляція. Там князькі, феодали, контроверсійні, там якісь особистості, але це всі феодали, князькі, як їх називають, вони обрані народами. Це непреложний факт. Тобто посилились повноваження, там територіальні громади, ОТГ, доходи міських бюджетів, бюджетів виросли. А як на це в ментальності там цієї влади? Ну як, доходи міських бюджетів. Ментальність, щоб приходили туди, щоб все розподілялося. Там я, може, дуже кажу банальні речі, але оці всі лякалки почали. Ну, з війною це просто дуже посилилось. І я нещодавно себе на такому парадоксі піймав. Згідно реформі децентралізації, значить, господарча там діяльність, куча інших функцій, це там право громад і місцеве самоврядування. А за державою, за центральною владою, такі стратегічні речі, як оборона, зовнішня політика, національна безпека. А я подумав, що тепер ці функції теж перейшли тільки не державі, що місцеве врядування, самоврядування теж зараз вимушено займатися обороною від центральної влади, зовнішньою політикою, всі ці талейрановська, макіавеллістські там штучки. От ви питаєте мене, а що там у Філатова? Звісно, що я не все можу сказати. Я віжу, що я не знаю, як буде українською, лавірую щось, яким лавіювати. Лавіювати. Лавує. Ні, лавіює. Лавіює, да. Лавіює, так. Да. Лавіює, щоб не було лави, бо за ним стоїть громада, але це теж зовнішня політика. Я бачив ці викручування рук ще до війни. Тому це, ну, він якось, я так думаю, бо я більше все ж спілкувався з Корбаном. Він його більш там питання культури, це було з ним пов'язано. З Борі я менше спілкуюсь. Але я так думаю, що за ним громада. Коротше говоря, зараз місцеве самоврядування займається обороною від центральної влади, зовнішньою політикою і, звісно, безпекою. І оці ці ганебні, що мені ганебні всього, ці лякалки. Були чи були вони навколо Філатова, коли Скорбана це було? Я це відчув. Лякалки військової, то що із Кличком було, військової адміністрації. Ми введемо військову адміністрацію. Оте тримання на гачку, вата. Гидотна тут спекуляція на війні, от використовування війни як привіда для узурпації влади, там концентрації ресурсів. Ні, це я зрозумію, це не на часі. Ой, не на часі, не на часі. Мені малим не на часі. Да, я заявляю, що я вважаю недоречним та аморальним під час війни критикувати політичне керівництво, яке хоче узурпувати владу та задавити місцеве самоврядування під час війни. Але я впевнений, що це так. І є відчуття, що не на часі, але відчуття, що це от ганебності, вона мене не там якби не... Ну, трошки, так, напружує. Що касається, що в Дніпрі те, що я бачу, і те, що зараз більш, я не знаю, що там під Килимом, під коврою, з Корбаном безпреділ, він так і залишився в такому підвішеному стані. Корбан дуже зараз прискіпливо займається господарством. Тобто він координує дуже, саме найпопулярніший чат телеграмі в Дніпрі після ілі поруч з чатом Сирена, це телеграм-канал ТЧК, там телеграм, там чат Корбана він називається. Там ремонти вулиць, освітлення і там дороги, і це. А в нього паспорт забрали чи ні, пане Вене? Я просто не можу зрозуміти.
Бо це ж оцей указ, він же ж так і не опублікований Зеленського. Він взагалі є? Тобто я хочу зрозуміти, я от, може, ви в курсі. Тобто... Це ніякого указу, нічого нету. Все є, чи є у Корбана під друге громадянство, чи ні, ніхто не знає. Навіть я не знаю. Але внятного, чіткого якогось указу це немає. І от ця підкилимність, ця маніпулятивність, ця от сам стайл цього. Я розумію авторитаризм, я розумію ярмаячню, ярмачу це все як стайл, але я не розумію от цього от подлінького от такого, от такого от формату. І розумію і спекулювання от на війні, от це от це мені дуже гидотно, це боляче. От це те, що я думаю про місцеве самоврядування. До речі, якщо ви знаєте, там буквально пару тижнів тому Європарламент так дуже м'яко. Так. Дуже м'яко, да, попередив. Там же ж два моменти. Він ще раз підкреслив, що місцеве самоврядування – це основа демократії. Не треба пугати, яким би не був там Труханов, я не знаю, там яким там Терехов, Кернес, Філатов – це обрані там, це демократично обрані там персоналі. Якщо є уголовка, якщо є кримінальна, ну, хоча вони в нас легко, 300 кримінальних справ було в виборний період, коли були вибори місцеві в 20-му, вони всі закінчилися пшиком. Тобто, і ще приклад цей, дуже смердючий, я вибачаю за жорсткість, але я так відчуваю, закон 5565. О, да, да, да. Да, він настільки, там, здається мені, там один з його там головних лобістів, це голова там партії, забув його фамілію. Чи партія така є, чи назву я її пам'ятаю. А, Шуляк. Да, mm-hmm. І текстом Європарламент закликає президента не підписувати цей закон. Ну, якщо Володимир Олександрович сьогодні там про канабіс, я підтримаю його звернення, я сподіваюся, що йому хватить глузду не підписувати цей, ну, просто нахабний, наче жріті, от такий от закон. Це те, що... Ну, а що стосується до Дніпра, в мене для вас жареного нічого нема, не тому, що я щось там скриваю, я не дуже в це занурююсь, і то те, що я, це моя суб'єктивна думка, що вони якось там зараз, щоб не було гірше, тобто стосунки більш-менш нормальні, хоча я думаю, що з язиком французьким поцілунком вони не цілуються. Ну і Корбан поки не повертається, і така завіша ситуація. Але я знаю, що у Філатова робочі стосунки з президентом, з моїм любимим Єрмаком є, але Філатов мені про це там не розповідає. Да я й не питаю. Я його розумію, бо за ним стоїть громада. Хоча тут уже мені розказує, мені з 20-го року там по вухах їздять, от Борів там посадять, от 300 голосів, от зараз Корбана закрила, от зараз військова адміністрація, от зараз, але це вологі мрії там буряних опонентів, ну, які дуже смішні. З чим ще Дніпру не повезло, не поталанило, я вважаю, це з опозицією. Я колись Філатову сказав, що там, чувак, тобі дуже ти фартовий, хоча, якщо б абстрактно було, якщо б я не був твоїм радником, це ганебна ситуація, що в мільйонному місті такому немає нормальної, внятної, гідної якоїсь опозиції, нефрикуватої такої. Але, да, вони ж, от Філатов все, не жилець. Філатов не жилець, Боря твоя не жилець, все там. Вони говорять, і не буде у тебе, не буде у тебе, Женя, фестиваля джаз на Дніпрі, букспейс, блогерський і так далі. Я так смотрю на них з незамутненими глазами і спрашиваю, у мене? У вас? Відволіться. Короче, що? Вам з відносинами, перепрошую за вислів, але це
якщо політологічно, це саме точно в відносинах місцевого самоврядування, і я не бачу, щоб це якось там змінилось. Хоча Кличко зараз удар витримав. Все, що я казав, це моя особиста думка. Ну, це очевидно. Я просто, от, знову ж таки, вашу особисту думку, от я дуже добре, що ви згадали про цей закон 5655, дуже сумно звісний. Чому? Тому що, ну, на мій погляд, тут дуже зрозуміло, чому йде атака на місцеве самоврядування, окрім того, що, звичайно, ми нагадаємо, що в 20-му році партія «Слуга народу» і всі кандидати від цієї партії ганебно пролетіли на всіх виборах в крупних містах. Ніде «Слуга народу» не отримала більшості, в жодній облраді, нагадаю, в жодній. Це дуже показовий момент і в міськраді. От. Тому, відповідно, по великому рахунку, місцева влада повністю була не підконтрольна Зеленському, то, відповідно, вони взяли одразу шлях на те, щоб її прижучувати, ну, а війну вони використовують для того, щоб цей процес посилити. Це очевидно. Але мені здається, є ще один, ще одна причина, мені цікаво, чи ви зі мною погодитесь. Тим більше Дніпро, як місто, яке вже дуже серйозно постраждало від війни, від постійних обстрілів, прильотів і так далі. Це теж дуже актуальна історія. От, згадуючи закон 5655, ми згадуємо, що на всіх конференціях по відновленню уряд України, ну, тобто держава, постійно просуває таку точку зору, що, мовляв, гроші треба давати централізовано. Через бажано якийсь або орган центральний, або взагалі прямо через міністерство, це суперміністерство, яким керує пан Кубраков. Ну і так от дуже якось цікаво складається, що якраз от цей от закончик 5655, який, по суті, дасть можливість цьому міністерству через систему, якщо би це було підписано, через систему, як там воно називалось, якісь там містобудівні палати, чи щось там, якась там ще лабуда по кожному місту, по суті, відсунути місцеве самоврядування, місцевого мера, відсунути місцеві ради, всіх відсунути, і щоб Київ вирішував, от, грубо кажучи, от нам прийшли західні дії, і от ми тут із Києва будемо вирішувати, що вам тут Дніпрі відновлювати, як вам тут будувати і так далі. Мені здається, це теж, ну, от, освоювання бабла західного, про яке вже йде мова. Чи це я собі придумую? От мені цікава ваша точка зору. Ні, я не теж не дуже глибоко в цьому, але мені теж здається, що це ось наочний приклад, як прив'язати оцей закон к благородній темі відновлення України, відбудови. Як закон, який, коли приймався, він не мав до цього відношення, але його пристібнути для... Це не просто так, а це ж оце відновлення. Є стратегія, стратегічний Київ вирішує. Тому ви, мальчики, там, оце ви розслабились зі своїми забудовниками, девелоперами. А тепер ми будемо якось ними. Тому що це питання стратегічне, питання відновлення країни, а у вас масштаб не той, ви там вулиці і двори ремонтуєте. Я якось так. Ну, це я, може, примітивно казав, але я згоден. Це на рівні відчуття. Звісно, в мене, як і у вас, нема таких от доказів. Це наша думка, як, ну, людей з вищою освітою. Може, не фаховою по фінансах, але мені, коротше, мені теж так здається. От так я відповім. Ну, це насправді дуже все сумно, тому що, от, чесно, от ви правильно дуже кажете, що не на часі, здавалось би, але просто ти дивишся на все це неподобство і думаєш, ребята, ну ви що, тобто, всі поборзілі. Тобто ви кожен день... Ну, сорі, ну, от правда. Можна я скажу, може ми зараз пустимося на самий ніс, потім буде плато, а потім ми про щось, але, ну, ми ж цей психотерапевтичний, може щось буде і корисно виговарювати свої болі. Так ось, щодо закінчення війни, ну, зараз от спустимося саме ніс, потім може підійматися. Щодо закінчення війни та перемоги в якомусь форматі, так ось, щодо закінчення війни та перемоги, я відчуваю більше оптимізму, ніж щодо країн, точніше держави, не країни, а держави, яка вимальовується після цього. Тобто я так думаю, я так відчуваю, це моя правда маленької людини, 172 сантиметри, а не велика людина. Тобто одразу не буде здійснено, я колись придумав назву, «Страна хочеться жити в країні, де здійснюються всі мрії», я назвав її «Здійснейленд». «Здійснейленд» не буде. Тобто щодо перемоги більш оптимізму щодо країни. І це не тільки про владу, хоча понятно, що популізм, симулякри і проче,
І вони ще ж стануть бенефіціарами перемоги чи всього цього. А нікуди ментальність і подвійні, і потрійні, і прочі стандарти не подінуться. Але це не тільки про владу, це і про нас, і про суспільство, тому що ну, така жорстка річ, я відчуваю, війна – це ще крок, суспільний крок назад. Це як це не жорстко, це деградація суспільства. Тобто суспільство, не знаю, російсько, воно скукожується, зуживається. Mm-hmm. Воно ж всі якісь інтелектуальні, не всі, але це інтелектуальний крок суспільства назад. Треба відновлювати буде ще це. Тобто ми ж чорно-білими суспільство становиться вузьким, свій, чужий, нетерпіння і так далі. Я не знаю, зрозуміло я кажу чи ні. Але ось не тільки по владі питання, яка ну, ментально не зміниться, і всі негативні ці риси, коли вони ще стануть бенефіціарами там, перемоги, вони в рази виростуть. Але і виснаження суспільства, і крок назад, такий от суцільний, нам треба буде повертатися. Ладно, не будемо. Коротше, проїхали. Ні, да, я можу сказати, це дуже просто, дійсно, дуже страшно. Ну, це про це Валерій Пекар дуже добре, я ж кажу, написав, про те, що можна виграти війну і програти мир. Це треба розуміти і знаходити сили, знаходити людей, знаходити друг друга, горизонтальні зв'язки, і тоді, перш за все, знаходити себе. І робити щось, як це не банально, те, що ти можеш, це те, що ну, самореалізація і самодостатність. Оце взагалі спасіння. Самодостатність – це взагалі там, спасіння та рятування від цього всього. Ну, ще є тауншифтинг і Гоа, і поїздка на Гоа. Ну, я з вашого дозволу відмовлюсь від такої честі. Якось не хоче. Ви ж куди-куди, а от туди ви особливо не хочете, враховуючи, скільки там русні. Досі, до речі, є. Ми її викурим. Ну, вони як таргани, їх попробую їх викури. Ладно, менше з тим. Я от ще, знаєте, що хотів спитати вас з точки зору ну, от перспективи і так далі. Дивіться, ви людина, яка бачила дуже добре, в принципі, всі ці роки розвитку. Ну, ви ще прекрасно Радянський Союз стали. І пам'ятаєте, що таке був Радянський Союз і Україна і так далі. Мені дуже цікаво. Я наразі при Хрущові. Це просто КПКП. Ви просто Мафусаїл, пане Євгене. Ну, загубив при Брежневі. Це звучить якось приречено, якщо чесно. Ну, так от, я ще хотів спитати. Ви дивіться, дуже цікаво, з вашої точки зору, знову ж таки, Дніпро дуже в цьому плані цікаве місто, тому що воно прям от дуже, по-перше, це одне з найбільших українських міст, мільйонники, воно дуже таке пістряве, там дуже різне населення, дуже багато різних людей. Да. Мільйон. Було перед війною було десь 900 чимось тисяч людей. Ну, я думаю, враховуючи ваших переселенців, то вже, може, знову є, хто ж його знає. Ну, менше з тим, тут навіть не в кількості. Мені цікаво ваша оцінка от з якої точки зору. От, що ви бачите, які зміни відбуваються в українському суспільстві, як негативні, так і позитивні? Тобто, є якісь речі, які вже можна, звичайно, бачити, є якісь речі, які прямо зараз, тимчасові, там, людей всіх нерви, це ясно. А в цілому, от, я не прихильник цієї тези про те, що там війна робить людей краще. Ні. Але щось же змінюється. І от що? От дуже цікаво ваше, знову ж таки, спостереження. Ви знаєте, оце мені складно, оце дуже складно. Мені відповісти, узагальнити і взяти от відповідальність. Мені здається, що от якось відчуття воно схоже, але більш трагічніше, от як Майдан, я був і на першому там помаранчевій революції і там другий Майдан, я тут був підстрікателем у Дніпрі. Мітежа, да. Таким підстрікателем. Мені здається, що на політична нація українці, от політична нація, як от в суспільстві, з позитивного, мені здається, ну, я живу одне життя, я не жив 19, я можу про минуле тільки по книжках, по розказах, і щось, якусь систему вистраювати, контекст, який вистраювати, ну, частково
там гіпотетична, але мені здається, що от політична нація українців от зараз сформувалася з недоліками, з чоловіч чисто такими людськими якимось недоліками, але що зворотнього путі назад, зворотнього шляху назад вже немає. І з точки зору України, скажімо так, як це не пафосно, що Україна – це наша страна. Оці різні люди через біль, яким вони не були там скептичні, в цілому сформувалася там політична нація, і назад вже, от для мене вона сформувалася тільки зараз, і назад вже дороги немає, це незворотня штука. Тому як позитив, може це на дуже незрозуміло. Я інші узагальнюючі якісь речі, я не можу назвати позитивно, тому що от ми з'єднання, так воно на адреналіні, воно перші було, дні була мобілізація, єднання і все зайве, оця вся шелуха, воно, але людина так не може бути. Потім полізли срачі, полізли люди різні. Люди, як казав наш друг Ніцше, чоловічеське слишком чоловічеське. Там, от, це вилізло. І тої мобілізації ми не можемо сказати. Я можу сказати, мені відчуття, що народ концептуально народ згуртований і єдиний, от концептуально, а побутово на більш низькому якомусь рівні ні. Але віра в те, що концептуально каркас оцей от витримає, в мене є. І тому в мене немає такого негативного і такого есхатологічного відношення до срачів, до різних людей. Люди і до цього були різні. Мені здається, що каркас з'явився. От каркас якийсь концептуальний український каркас з'явився. Ну це напевно. Люди стали... Так. І недосконалими, це безумовно. І виснаженими, і tired. Ну, це логічно, це всюди було, тут нічого нового в цьому сенсі. Але от це дуже цікавий, правильний, напевно, висновок. Мені щось здається, що я якусь таку складну, не дуже чітко артикульовану мисль, але в мене це, я не можу красивий якийсь, от, я так, в мене немає красивого конструкта, щоб я от це, от позитивне, угу. Оце негативне. З'явився концептуальний каркас і невідворотність української політичної нації. Мені супер. Оце. Так, пане Євгене, просто ви розумна людина. Дуже, знаєте, ті люди, які зараз простими словами можуть це пояснити, от ту-ту-ту-ту-ту, мені здається, що вони або просто не розуміють, або у них робота така, що треба щось сказати конкретне, або вони просто не розуміють, наскільки складні процеси зараз ідуть, і наскільки складно зараз, вибачте, ну як можна там деякі речі дуже чітко визначити, якщо у нас не до кінця зрозуміло, де хто живе, де хто зупиниться, де хто залишиться жити, як він буде мислити. Це ж абсолютно незрозуміла поки що історія. У нас відбувається колосальний злам взагалі всього українського суспільства, грубо кажучи. Так. Є куча дикторологів, такої кількості тарологів, астрологів, там на нашому телебаченні не міг передбачити жоден мольфар із всією травою. Так що, ну, вони все розкажуть. Ну, експерти розкажуть. Я краще вас пишу, пане Євгене, а не мольфара, з вашого дозволу, вже і інста гадалок, бо це просто якась пошесть, по-іншому не назвеш. Дякую вам дуже за розмову. Це був Євген Гендін, митець, позаштатний радник мера Дніпра, який ще сьогодні в прямому ефірі зробив важливе зізнання в тому, що тепер їх прекрасний театр буде називатися зовсім не так, а буде він називатися, я так розумію, Кусти. Це круто, друзі, тому що якщо ви хоч трошки слідкуєте за поняттям сатира, в Україні тільки справжня сатира, я не про квартал 95, ви не могли не знати і прізвище його, і його друзів, які займаються цим дуже давно, і я думаю, ви, звичайно, все одно пам'ятаєте цю блискучу команду ДГУ свого часу, тим не менше. Дякую вам, пане Євгене, дуже за розмову, а вам дякую, що слухали і дивились. Побачимось, почуємось.